Нам потрібна авіація, і Україна отримує F-16 разом із ракетами прицільної дальності на відстань від 300 до 500 кілометрів, заявив так командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, за словами якого це дозволить Збройним силам України досягнути ще більших успіхів на полі бою та звільнити українську територію від ворога. На підтвердження своєї думки Сергій Наєв навів два приклади, як західна зброя вплинула на хід війни. По-перше, це установка «Хаймарс» та, знову ж таки, системи ППО «Петріот». Як відомо, Пентагон припускає, що Україна отримує перші літаки F-16 уже цього року, і ми дуже сподіваємося, що це якомога швидше станеться.